Так, всім привіт. Всіх вітаю на нашій останній лекції з циклу контейнерів, не враховуючи Kubernetes. Хто доживе до нього, той ознайомиться із ним. От, на попередніх лекціях ми з вами подивилися, що таке взагалі контейнери, для чого вони існують. Та далі ми з вами трошки порозбирали саму структуру Docker Engine, згадали різні контейнер-рантайми, які можуть використовуватися тим же Kubernetes, от, або якщо вам потрібно ранити контейнери на якісь специфічних середовищах, то розібрали, що для того можна використовувати. Також з вами подивилися у контейнер-нетворкінг, який нам дає той самий Docker. Та подивилися з вами у таку штуку, як C-Groups, Namespaces, UNNFS, тобто з яких building blocks з точки зору ядра Linux воно будується. Така абстракція, як контейнер та контейнер-імідж. От, а сьогодні, як закріпляюча лекція, пропоную розібратися з практичними ситуаціями, з якими ви будете стискатися на роботі, та які для цього можна використовувати best practice. От, і зробимо такі спочатку джорні з найпростішої аплікейшену, для якого ми пройдемо всі етапи стосовно контейнеризації. От далі з вами трошки додамо компонентів, які використовує наша контейнеризована аплікейшн, і подивимося, що ми з цим можемо робити. Пробіжимося по процесу білдінга докер-файлів та як ми можемо імпрувнути цей процес. Трошки про security контейнерів. От, зробимо introduction використання контейнерів у CI/CD pipelines. От, на останнє я додав, але я не впевнений, що я кидав стосовно дебагінгу контейнерів, але якщо встигнемо, то ми і так, в принципі, це розкажемо і без картинки. Так, і починаємо з простого аплікейшену, тобто зазвичай, коли вам потрібно на співбесіді, якщо ви отримуєте питання стосовно який процес, базовий процес контейнеризації аплікейшену, то ми завжди знаємо, що нам потрібно починати саме з коду. Тобто програмний код – це, в принципі, те, заради чого ми створюємо контейнер, заради того процесу, який запуститься, буде обробляти якийсь код і вирішувати якусь бізнес-проблему. Да? От, в якості базового прикладу ми використовуємо зараз пайтоновський код, який використовує Flask як веб-сервер, да, і видає HTTP реквестом текст Hello DevOps 01. От, як ми повинні починати наш процес контейнеризації? Да? Тобто, враховуючи саме для якої мови, яка мова програмування використовується для написання аплікейшену, звісно, нам потрібно обрати найближчий по функціоналу базовий Docker image. Да? Тобто, в даному прикладі ми використовуємо Python 3.8 Slim. Тобто, Slim – це означає, що він буде трошки урізаний по функціоналу і розміру, да, для того, щоб отримати мінімальний розмір фінального докер-іміджу. Да, Олекс? Трохи точніше розгорни, що саме буде порізано. Вони ж не питон ріжуть. Звісно, ти правильно замітив, ніхто не буде вирізати основний функціонал заради того, урізати базовий функціонал у нашому контейнері. Тобто, зазвичай... Олексій, я тебе зам'ючу. Зазвичай видаляють ті складові іміджу, які не стосуються саме, наприклад, там, Python, і для того, щоб мінімізувати фінальний імідж. От, далі, після того, як ми обрали базовий імідж, ми повинні завжди встановити базову директорію, яка буде враховуватись при старті контейнера. Тобто ми бачимо
що для запуску нашого контейнера ми повинні використовувати Python і натравляти його інтерпретатор на сам наш application. Тобто команда workdir, вона буде вказувати, по суті, рутову директорію, да, при запуску контейнера. От. Далі ми копіюємо всі необхідні файли, тобто зазвичай це сам код аплікейшену та якісь файли типу requirements.txt, та згадуємо, де ми вказували всі бібліотеки, які повинні бути встановлені через Pipe3 як пакетний менеджер для Python та бібліотек, які ми можемо встановити. Ось, і так як наш контейнер повинен слухати коннекшени на якомусь порту, та, то ми, обираючи, точніше, виходячи з конфігурації там, того сервісу, який ми запускаємо, та, ми можемо вказувати, який порт ми будемо слухати, коли наш за замовченням, та, коли наш контейнер стартане. От, і фінальна інструкція у нас, це ми завжди виставляємо так званий entry point, тобто та команда, яка буде запускатися при старті нашого контейнеру. От, тобто, виконуючи ці шаги, та, ми створюємо таку штуку, як докер-файл, про яку ми з вами вже казали. Тобто, це набор інструкцій для докер-білд кіта, та, який інтерпретує цю кожну команду і створить леєр, і буде, ну, де кожна команда у нас буде, зазвичай це окремий леєр, і всі вони у нас потім об'єднаються у результуючий імідж, який ми потім можемо кудись у якійсь реєстрі завантажувати. От, тобто, да, як ми бачимо, використовуючи команду Docker Build, та з флагом -t, де який нам вказує, з яким тегом буде створений імідж в локальному реєстрі. От, і далі запускаємо наш контейнер, та враховуємо, які порти ми вказували для експозу. От, і можемо їх, так як не забуваємо, да, що наш контейнер за замовченням він створюється у окремому networking namespace, і тобто, якщо ми не вкажемо при старті контейнеру, який саме порт потрібно робити над самому докеру, да, і закидувати це все вже в локальні IP tables. Тобто з networking namespace контейнера, який запущений, які порти прокидувати у наш рутовий network namespace. Ось. Так у нас виглядає у дуже, так, дуже simple workflow по створенню іміджа. Тут все просто. В принципі, ті, хто там попередні лекції дивився і вдома щось виконував, тобто тут ніякого rocket science нема. От. Але зазвичай, коли ми працюємо з репозиторіями розробників, та нам потрібно враховувати такий процес, як continuous integration, який складається із там, динамічного аналізу коду, тобто перевірка там всіх файлів у репозиторії, які відносяться до коду, до якихось там стандартів. Так само ми все це пристосовуємо там і до Terraform, і там до докер-файлів. Наступним етапом у нас є там юніт-тести, які виконуються у нас відносно коду. От, і далі ми збираємо докер-імідж для того коду, що нам потрібно. От, і для того, щоб дати можливість девелоперам мати таке локальне середовище для розробки, яке якраз таки буде запускати аплікейшн в них, наприклад, локально на їхньому лаптопі чи там комп'ютері з встановленим Docker Engine, от, для того, щоб вони могли там запустити цілу зв'язку сервісів, да, тобто ми вже приходимо до такої ситуації, що наш код, він буде залежати, да, як в прикладі там, з домашнім завданням, де у нас був там майже ламп стек, да, тільки місто PHP ми там Python використовували, і плюс Django, і плюс MySQL, да, тобто... І плюс нам там не треба ані Apache, ані Nginx. Так, так. Ось, і для того, щоб все це перевірити швидко, або там стартанути проєкт, щось там поклацати, то активно використовується така
у нас штука, як Docker Compose, яка якраз таки дозволяє нам обгортати наші імеджі у структуру сервісів, от також створювати окремі нетворки для якихось окремих сервісів, якщо нам потрібно, чи якось розгранічувати нетворкінг трафік. От тому та активно використовується така штука, та, як я вже казав, Docker Compose, от яка нам дає можливість якраз таки створювати дуже таке швидке середовище, та, де ми можемо потикати, подивитися, як працює цей аплікейшн, не мучаясь і додатково не встановлює там всі супутні сервіси руками. От. І треба враховувати в цьому випадку, як працює створення нетворкінгу і як проходить резолвінг контейнерів за їх іменами і IP-адресами. Тобто за замовченням, коли ми використовуємо Docker Compose, ми маємо можливість... Де він Docker Compose? Так, секундочку. Тобто для нашого аплікейшену зараз, щоб він працював, ми додали таку річ, як Redis. А тобто Redis – це у нас NoSQL база даних, яка зазвичай використовується для кешування якоїсь інформації, для того, щоб там, зберігати якісь проміжуточні результати і мати до них дуже швидкий доступ, враховуючи те, як Redis зберігає інформацію, як отримує до неї доступ. А зазвичай він може зберігати дані при старті Redis-у in-memory. От, тобто для того, щоб розвернути середовище, нам так само потрібно використовувати там докер-файл, який описує, як наш контейнер буде, як імідж буде збиратися. От, і додатково до цього ми маємо можливість також зв'язувати декілька контейнерів між собою там під одним сервісом, якщо нам потрібно. От, також та, як я вже казав, ми можемо робити dependency, тобто якщо нам при старті наших контейнерів як частин одного аплікейшену треба враховувати, за яким порядком вони потрібні стартувати, та, бо кожен там контейнер він може створювати якісь передумови та середовище для запуску іншого контейнеру. От, і також ми це робимо за допомогою dependency саме контейнерів, саме сервісів, а не контейнерів, перепрошую. Ми так само тут можемо вказувати, які порти нам потрібно прокидувати, яку мережу ми використовуємо. Також ми можемо робити там більше advanced речі там стосовно нетворкінгу, прописувати IP-адресацію, якщо нам потрібно біндити якийсь IP-адрес на якийсь контейнер, ми також це можемо робити. От, і також ми можемо тут прописувати в такому легкому YAML-форматі, звичному нам, там якісь там додаткові речі, типу, чи потрібні нам вольюми для того, щоб робити stateful контейнери, от які після завершення своєї роботи не загубить інформацію, і цей волюм також може використовуватися поміж інших сервісів. От, і да, Олексе, бачу твою руку. А розкриєш тему, який нетворк ми використовуємо, що це означає, в чому там нюанси? Там це у нас якраз ми йдемо назад. Та, тобто, за замовченням, як ми згадуємо з попередніх лекцій, у нас є деякі різні нетворк-драйвери, які Docker Engine використовує для того, щоб створювати нетворкінги для контейнерів, які будуть запускатися на цій хостовій машині. Да? Згадуємо, дефолтний формат роботи – це у нас Bridge, да? Це Docker 0 там, інтерфейс з іменем Docker 0, який з'являється у вас в системі.
От, і які якраз створює там приватну мережу там 172, там 17 чи 172.16, чи які ви там IP-адресацію задасте. І також він буде виконувати роль також NAT гейтвея для ваших контейнерів, тобто завдяки чому ваші контейнери будуть мати можливість відправляти пакети у мережу інтернет та отримувати їх назад. От, так, тобто в цьому випадку в нас контейнери всі сидять в одній мережі, вони можуть, якщо інакше не було вказано, звертатися один до одного по іменах і ходити в інтернет. Але до них нормально звернутися, помацати їх порт поза цією мережею, тобто навіть з Localhost, це вже хитріша задача. І тут в нас вилазять всі інші моменти. Зазвичай, якщо там ми використовуємо Docker Compose, то в принципі ми намагаємося тримати його і нетворк там інфраструктуру зазвичай там as simple as possible. Єдине, що якщо ви не будете вказувати нетворк у конфігурації вашого Docker Compose, то він буде використовувати дефолт мережу, яка у вас створюється. Дефолтний брідж, так. Яка у вас створюється з моментом інсталяції Docker Engine. Нагадай, будь ласка, ми розповідали про взагалі всі три опції: хост, брідж, іменований нетворк. Оці що базові ще. Мені здається, ні. Та це у нас було на попередніх лекціях. Так. Ну, тоді згадуємо, що ми можемо запхати всі наші контейнери або в хост, або в дефолт, і вони всі потраплять в брідж, або можемо задати ім'я нетворку, в якому буде стирчати контейнер, можемо вказувати нетворк для кількох контейнерів, і тоді вони будуть в такому ж бріджі, але вже іменованому і ізольованому від інших бріджів. Так. І не забуваємо, що коли у нас Docker Bridge створюється, він виконує там основні функції мережеві. Це там DHCP сервер, це DNS резолвер, який якраз таки дозволяє нам звертатися до наших сервісів по хостнейму. Та? Тобто ми, якщо зараз подивимось в код, то ми тут використовуємо запит на ініціацію коннекшену к Redis'у, який у нас прописаний хост Redis. Якщо б ми власноруч стартували контейнери, то нам потрібно було б враховувати чи там IP-адресацію, чи запускати ці контейнери в одній мережі і молитися, що у нас там є DNS-резолвер. От, так. Також додатково, як ми бачимо, ми тут ще додаємо різні речі, тобто в нас докерфайл, його структура і складність починає збільшуватись, тобто ми додаємо ще такі речі, як environment variable, які у нас будуть зберігатися при старті вже саме контейнеру, тобто хоча ми їх прописуємо тут в докерфайлі, вони при процесі Docker Build, вони збережуться і, відповідно, буде додаватися при старті вашого контейнеру. І оці Environment Variable можна використовувати абсолютно для різних речей, як вказування, для якого environment цей контейнер створюється, і там ця зміна, як ми бачимо, може конфігурувати сам аплікейшн, якщо там ви там працюєте з Node.js, то там може вказувати, що там development, середовище, це production. От, і від цього можуть змінюватись внутрішні параметри build процесу, тому додається у нас така нова абстракція. Там про build аргументи ми з вами поговоримо трошки далі. От, чому ми приходимо зараз, це вже така річ, як мікросервіси, тобто така концепція, в якому кожний окремий елемент, який реалізує якусь бізнес-логіку комплексного застосунку, який раніше мог
знаходитись в єдиній кодовій базі в рамках там одного репозиторія, от, яка б у нас там називалась там монорепа, і потім все це запускалось таким там пачкою процесів на одній тачці, і як ми пам'ятаємо, тобто апгрейд цього аплікейшену, робота з різними реквайрментами для різних бібліотек, це становиться, ну, інколи стає дуже важко з цим працювати, це саппортити, да, тому перейшли до такої, створили таку парадигму розробки, як мікросервіси, де кожен окремий логічний елемент, він у нас буде розташований у своєму separate репозиторії, і для цього елементу аплікейшену буде створений контейнер. Ось, і потім цей контейнер у нас буде запускатися, та, і далі потрібно вже вирішити саме проблему комунікації між цими мікросервісами. От, у самому базовому прикладі, та, як ми можемо тут побачити, ми можемо додати Nginx як проксі-сервер до наших компонентів, до Flask і до Redis, та, і як ми бачимо, коли користувач хоче достучатися до нашого аплікейшену з там мережі інтернет, та, то всі запроси будуть у нас там достукуватись до цього Nginx, і він вже буде проксювати, тобто виступати у ролі посередника, і далі за вас напряму надсилати там всі реквести вже до фронтенду, який у нас виступає у вигляді Flask. Ось, і якщо потрібно, там ми можемо там настраювати там load balancing, там SSL termination, тобто коли у нас communication між клієнтом та Nginx як проксі-сервером буде з використанням SSL. От, а вже потім connection з самого проксі до application, він може йти вже як plain HTTP. От, але що нам потрібно розуміти, що ми якраз таки додали новий сервіс, який буде комунікувати з іншими. І так от у вас application може розростатися, і кількість цих мікросервісів буде збільшуватись і збільшуватись. От. І якщо нам, наприклад, це не використовуючи якусь систему оркестрації більш складну, ніж Docker Compose, то, як ми бачимо, в нас тут додається ще така річ, як використання волюма для Nginx контейнеру, для того, щоб реалізувати концепцію stateful контейнера, де, наприклад, ми можемо зарані зробити конфігурацію, з яким цей сервіс буде стартувати. От, і ми можемо якраз таки цей Nginx.conf зберігати у репозиторію з кодом, да, якщо нам потрібно створювати таке базове середовище для якихось там тестів. От. Але коли ми дійдемо до Kubernetes, да, то ми побачимо вже таку справжню суть, да, мікросервісів, тобто як їх будувати, як їх конектити між собою, які додаткові менеджер сервіси ми можемо для цього використовувати. От, але от що треба запам'ятати, да, то що Docker Compose як інструмент досі використовується у Continuous Integration, да, більше звичайно для того, щоб якраз таки от створити мінімальне середовище, з яким можна дуже легко будь-якій людині, яка завантажить цей репозиторій, пощупати там dev в дуже спрощеному вигляді, там версію вашого аплікейшену, де всі допоміжні сервіси, які потрібні для старту цього аплікейшену, вони будуть прописані такі, як у лайт режимі, як чи десь там як заглушки, і вони якраз таки можуть бути описані саме у Docker Compose. Та Олексе, бачить твою руку. Та я доповнити трошки, в принципі, те, що ти почав.
Докер, типу, сам пішов трошки з ринку ентерпрайзу більшого, вони перемкнулися на щось таке локальне розробницьке, і саме тому на час закопувати Docker Compose. Тому що дофіга девелоперів вже звикли, що вони свої апки тестують в рамках контейнера саме через Docker Compose, як вони в'яжуться, запускається вся фігня. Це, звісно, не один до одного. Те саме, що в Kubernetes. Гірш з того, є зараз дофіга варіантів, як запустити в себе локальний Kubernetes для тестування і розробки навіть самого Docker десктопу. Там, правда, є нюанси. Мої тести показують, щоб ти міг щось робити, а не тільки запустити той Docker десктоп, тобі треба хоча б 2-4 гіга на твоєму ноуті. Ну, такова реальність називається. Але це можливо. Тим не менш, розробники до того звикли, воно частіше їде, і вони все одно то використовують. Що з цим робити? Змиритися, а часом ви з тим стикнетеся і на продакшені, так що цей монстр все ще актуальний, і не такий вже й монстр. А, ну якщо ще продовжувати, то в AWS і в Azure є сервіси, які дозволяють вашу контейнеризовану інфраструктуру запускати якраз з Compose. Тобто не налаштовуючи якісь докер-сворми, не піднімаючи серваки, ні ще щось, просто згодував йому Compose-файл, і воно поїхало. Продовжуй. Так, давайте питаннячка стосовно цих та, от трьох кейсів, які ми там розібрали. Макс питався про неточність в коді або що, щось таке. Грань, будь ласка, Телего, сам. Тобі буде зрозумілішніше, якщо я буду читати. Так, там є, Макс, це таке артефакт для тих, хто слідкує за матеріалами. Там невеличка неточність. Да, там йде неправильна відповідність того, типу, що ми експозуємо у нашому. Да, тобто ми тут у мене написано, що я експозу порт 50800. Ось, тобто це порт, який по дефолту у нас буде слухати контейнер, да, при старті. От, а тут я вже використовую. Тобто я достукиваюсь з нашого локального порта 5080 і роблю переадресацію на порт 5000 в namespace контейнера. Тобто тут правильно буде ось так. Тому що, от як ми бачимо, у Docker файлі у нас саме це. Та. Що там ще? Та, щоб, то це могло би бути коректно, якщо б Артем поміняв ці порти місцями. Поверніть, будь ласка. Так, якщо от прибери першу вісімку, будь ласка. Ага. О, і в цьому випадку все коректно, але нюанс в тому, що в нас тоді з нашого хоста стирчить 5000-й порт, і він переадресовує на порт 50800, який вже стирчить в контейнера, але він доступен тільки в namespace контейнера. Якось так. Там, там, все вірно. Так, що там у нас? Більш нема? Може, голосом? Можна я? Нужно. Голосом. А можеш, будь ласка, там десь на 12-й десь слайд туди? Ні, не 10-й, може. Там, де просто компост. Скажи, що там було. Там, я хотів запитати. Ну, теорія зрозуміла. Так. Все ок. Мені більш з практики цікаво. Ну, от, наприклад, в Докера є можливість контекст білда там передавати напряму з репозиторія там гітхаба, наприклад, да? Так. Чи це може використовується, бути. Чи це норм, чи це гуд? Це використовується, це норма, гуд, як захочеш. Тут та сама фігня, що завжди пояснюємо. Це можливо, інструмент гнучкий, а далі ти сам дивишся, як тобі зручніше будувати залежності, пайплайни і твоє security. Але це може бути. Ну так, тобто... Я просто до того, що ну, тут цікаві best practice, як воно робиться саме там, де це ну, вищий левел, так скажемо.
Ну, не тільки білд контекст, а я взагалі маю на увазі. Ну, то ми переходимо до наступного якраз, та? Де ми якраз таки розберемо, що додатково у нас може використовуватись і на що нам потрібно звертати увагу при роботі з докер-файлами і при процесі білда. Та? Сам цей кейс, коли ти питаєшся, Макс, це дуже банально. Ти маєш послідкувати, що в тебе обмежені права, за якими система ходить, щоб дотягнутися до того репозиторія, наприклад, що в тебе нічого зайвого не страшить зі самої тачки, тобто просто не надати прав і відкритих портів більше, ніж треба, щоб підвищити рівень безпеки. А в усьому іншому... Зараз побачимо, що в нас є ще на столі. Так. От, зараз з вами поговоримо про додаткові штуки, да, які 100% у вас будуть питати на співбесідах і розуміти, які потрібно і також використовувати на своїх проєктах і своїй роботі. Тобто перша річ у нас це така штука, як multi-staged build, да, тобто це такий підхід, коли ми в рамках одного докер-файлу можемо робити таку кількість проміжних іміджей, та, тобто, ну, не іміджей, а таких, а контейнерів, от, в яких ми можемо розділяти речі, які ми робимо. Та. Наприклад, ну, і основна ціль використання multi-staged build це для того, щоб отримати фінальний імідж результуючий, тот, який ми вже будемо використовувати, там загружати в реєстрі і стартувати десь там в системі. Тобто його він був максимально малого розміру, з також він у нас ще був immutable, тобто там удалив, підняв новий, там немає якої проблеми. От, і саме головне, щоб він був захищений, тобто використовувався принцип least privileged, да? Тобто зарані там створений там юзер, чи ну, але в більшості речей це сепарувати процес завантаження dependency, процес білда, і для того, щоб фінальний імідж ми запіхнули тільки вже фінальні артефакти, які потрібні саме для того, щоб аплікейшн стартував. От, що тут можна виділити? Да? По-перше, ми використовуємо еліаси для того, щоб помаркати цей проміжний контейнер. Да? Тобто, на прикладі ми бачимо, що у нас йде три процеси білда. Да? Тобто, перший ми встановлюємо там curly veget, якщо нам потрібно, да, для того, щоб там десь їх там потім перевикористати. От, і зробити типу базовий імідж для наступних речей, да? А далі ми можемо використовувати якісь там інші імиджі для того, щоб там скомпілірувати чи зібрати щось, тобто бінарні кіда, які ми вже потім будемо запускати. От, і бачимо, що наш фінальний результуючий контейнер, та, тобто він у нас буде використовувати як base, тобто як базовий імідж, це от перший оцей от Alpine. Далі ми з проміжуточного контейнеру ми забираємо, тобто використовуємо аргумент from для інструкції копі, для того, щоб скопіювати щось у наш імідж. От, і далі вказуємо, з якої директорії з контейнера, і що ми забираємо, і куди ми кладемо у результуючий контейнер. От, дуже часто ви можете побачити, що такий паттерн, він зараз дуже активно використовується. От, тому на співбесіди, коли вас питають про multi-staged build, да, то ви повинні розуміти, що це таке, саме для чого, для вирішення яких задач його доцільно використовувати, та, і ви повинні відповідати, да, що це такий процес, де ми можемо в рамках
однієї Docker Build процедури, збудувати деяку кількість там проміжних контейнерів, кожен з яких чи збирає там якийсь артефакт, чи завантажує якісь там бібліотеки. От, і далі ми створюємо результуючий вже імідж, який у нас буде мінімальний розмір, він буде захищений, тобто там буде використовуватись такий якийсь там кастомний юзер. От, і процес білда останнього, він у нас буде завжди дуже швидкий. І результуючий розмір, що саме головне для нас, буде мінімальний. Так, Олекса, хочеш щось додати до Multistaged? А в мене все ще рука стирчить, так? Ні, я в тебе питаю, може хочеш. Ага, про всяк випадок. Та я про мусу теж можу багато казати, але ну таке, я більше тут, знаєш, поганяти по практиці. Ну. Я зараз дивлюся на слайди, тому що Макс, здається, знайшов ще один факап, а я дивлюся, де той слайд, на якому він про то питався. Ну, то вже потім тоді на перерві. От, та, я зараз щось відпишу. Тобто для того, щоб розділити та, процес білда, то ми використовуємо Multistaged Build. Далі, що додатково ми можемо ще використовувати? Це така річ, як build-аргументи та environment variable, про які я вже казав. Да? Тобто, що то дає нам можливість передавати якусь інформацію у Docker Image. Тільки тільки що перша різниця те, що build arguments, він якраз таки реалізує основну концепцію передати аргумент для build процесу, та тому що цей variable, він не існує вже, коли закінчився build процес, тобто він не додається у нас у фінальний Docker image, та тому build аргументи у нас може використовуватись для того, щоб передати якусь інформацію, яка може змінити або переналаштувати саме процес білда. Тобто ми можемо вказати, для якого environment ми це збираємо. От, можемо там використати чи змінити якийсь там версію іміджа, от, чи передати там ще якусь додаткову інформацію. От, але якщо нам потрібно зберегти якісь варієбли при старті, які будуть доступні вже при старті самого контейнера, да, то для того ми використовуємо інструкцію env, да, і ми можемо побачити приклади тут, та, то що у, так чи інакше ми все це передаємо, ну, спочатку ми все це записуємо у докер-файл, да, використовуючи спеціальні інструкції arg для build-аргументів і env для environment variable. От, також ви можете там потім в процесі там докер-файлу достукуватись до цих variable так само, як ви достукуєтесь до всіх shell variables, тобто через долар і значення перемінної, чи там долар і фігурні скобочки. От, і вже в сам процес в процесі білда ми можемо передавати через build args. От, і потім ми, наприклад, вже, якщо ми хочемо змінити environment variable, коли у нас стартує вже сам контейнер, да, то ми можемо передавати йому через мінус і перемінне значення. От, і воно замінить те значення, яке воно було дефолтне, тобто те, яке ви записували в сам Docker файл. От, тому та ці, да, да, Олекса, бачу. На співбесіди. Я б на цьому місці да. Трохи пішов, господи, вибачте, звідки мені. Трохи пішов по діагоналі і звернув увагу ось на що. Ви коли розбираєте імідж, то, ну, банально залізти на Docker Hub і подивіться імідж по слоях. І ви ці всі апдейти там побачите, всі апдейтнуті вже операції. Тобто часом ви намагаєтесь орієнтуватися на то, які, скажімо, я скажу,
які докерфайли використовував розробник, коли він створював цей імідж, воно нічого не мачиться, шукаєте собі голову, як же ж так, препо одне, на практиці інше, а ось вам, власне, і відповідь, тому що от такі от докер білд аргументс були використані вже під час компіляції фінальної версії іміджа десь в CI/CD, і вже з ними воно поїхало. Так що менше морочте собі голову, більше довіряйте тому тим степам, які ви бачите в реєстрі. Вони зазвичай нормально це все описують. Ну, може не вистачати фрома. Фром, якщо у вас є доступ до репозиторію, з якого стрічить докер-файл, ви, скоріш за все, побачите. Якось так. Так, далі. Тобто завдяки Built Arguments Environment Variables ми можемо передавати там якусь інформацію у чи в build процес, чи у image. Далі. Ще є така дуже важлива річ у нас, як entry point та CMD, да, оце от халівар. Тобто яку задачу ми тут вирішуємо, да? Тобто задати той процес, що саме потрібно запустити, коли у нас стартує контейнер? Тобто для чого самий контейнер і створювався? Тобто запустити якийсь там application чи якийсь там процес. От ми можемо, і обов'язково нам, що entry point, що CMD, тобто ці дві інструкції, які майже роблять одне і те саме, але є, типу, невеличка відмінність, типу, нюанс, як кажуть, да? Тобто, що entry point, що CMD задають команду для старту. Але, враховуючи, для чого ви створюєте контейнер, тобто, якщо ми створюємо якийсь там базовий контейнер, але в якому ми допускаємо варіант, що ми можемо змінювати там команду при старті, тобто якийсь там такий службовий контейнер, в якому там щось там напіхано, і потрібно, щоб просто в нього був якийсь там executable, там CMD дорівнює там winbash, наприклад. Да? От в такому випадку ми при старті контейнера можемо переопреділити цю команду, просто використовуючи команду docker run, і там просто додати наступними аргументами, що саме ви хочете запустити, яку команду. Оце якщо у нас просто стоїть CMD. От, але зазвичай ми можемо побачити, що ці дві інструкції вони поєднуються. Для чого? Тобто entry point в даному випадку задає нам, що саме ми запускаємо. Тобто що у нас є executable. Тобто чи ми запускаємо там якийсь специфічний інтерпретатор, от, чи щось інше. От, а CMD – це та інструкція, яка нам задає дефолтні параметри саме для entry point. От, і коли ви запускаєте контейнер, і ви хочете, і ви можете переопреділити і entry point, і CMD у даному випадку. Але для того, щоб переопреділити entry point, в отличие від CMD, то нам потрібно використовувати додатковий флаг entry point. Тому от є така штука, можете потім подивитися цю таблицю. Ще тут на що варто звернути увагу і запам'ятати. У нас є, типу, два варіанти прописувати, що CMD, що entry point. Це у нас shell або exec form. Да? Shell форма у нас це коли ми, по суті, там, задаємо команду. Фігачимо для... як команду в баші. Так, да. І воно є небезпечним способом определення команди для запуска. Тобто, поэтому використовується второй варіант, це exec, то, що ми можемо побачити у мене на прикладі, де ми у квадратних скобочках задаємо там послідовність команд і через запятую ми указуємо всі додаткові аргументи, які нам потрібні. Да? Тобто ми передаємо це в такому списку. От. І це допомагає нам там прибити гвоздями, що саме ми запускаємо, тому що
Якщо у нас, ну, типу, запускається через Shell, йому доступні всі, в общем, всі плюшки Shell'а. От, і всі варієбли, які там є, от тощо. Тому треба зазвичай використовувати в ідеальному випадку це комбінацію entry point і CMD, використовуючи і exec форму записі. Ось, питаннячко. Ну, можеш заглянути в телегу. Да, і давай. Тут Макс питається, як коректніше прописувати шляхи для копіювання. Бо в нього в якийсь момент з мультистейджем вийшло ап-ап, коли він намагався з одного етапу ап скопіювати до іншого. Мені здається, що то той самий геморрой, що з рецінком, коли тобі треба прописати шлях, закривши коли ні, але я можу помилятися. Окей. Немає що додати? Та, ну, в принципі, коли ти копіюєш при мультистейджі, ти задає, у тебе інструкція WorkDir задає тільки для дефолтного, ну, для дефолтного степа в рамках мультистейджу. Тобто, якщо, ну, для того, щоб в тебе не було проблем, ти можеш, типу, що там використовувати однаковий WorkDir, і тоді ти можеш користуватися відносними шляхами. От. Але для того, щоб бути сейф, ну, тобто, ти два варіанти. Або ти використовуєш абсолютний путь при копіюванні, і тоді ти в жодному випадку не отримаєш помилку. От, другий варіант це якраз таки, типу, мати паритет у воркдірах. От, при, ну, у назвах. А там уже ти, ну, обираєш для себе. От. Як у вас? Як ви договоритесь? Ну, типу, я не маю проблеми використовувати там абсолютний путь, коли ти копіюєш. От, тому що, ну, там... Я підозрюю, там і був абсолютний шлях, але скажи мені, ну як з рсінком, ти маєш на сорсі, на дестинейшені коректно закрити шлях другим слешом або не закрити, щоб отримати коректний результат. Але чесно, я це зараз під це не підпишуся стопудово, так щоб бути впевненим. Я або зараз зганяю в документацію і гляну, як там поводиться ці довбані копі, або давайте експериментально. Так, а наступне, що я хочу до перерви з вами поговорити, це як саме ми можемо зменшувати розмір фінального Docker image, тобто які тули і... Так, да, ще за этот... Олекса, ну, заб'ються. Вже. Дякую. От, перше, що ми можемо використовувати, це правильно підбирати базовий імідж. Тобто, як ми можемо побачити, один і той самий, казалось би, імідж, який там дає нам можливість працювати з базовим іміджем Node.js, тільки що у випадку використання повної версії, це буде тільки базовий імідж, тобто без аплікейшена, який ви туди будете засовувати, він вже буде важити 800, там майже 860 мегабайт. От, тому усілякі там альпайни і остальне. Да? Тобто правильно подобраний базовий імідж – це вже половина рішення розміру. От, тут, звісно, можна використовувати ще такий паттерн, де ви самостійно можете створювати базовий імідж для себе і використовувати його як еталон і хранити його в приватному Docker Registry, попутно вирішує там все ще вопроси там безпечності і тощо. От. От. Ну і, звісно, використовувати from scratch, та, як найменший базовий імідж, який тільки може бути. Тобто ви, по суті, не маєте базового іміджа як такового. От у даному випадку це такий гарний кейс також використання multi-staged build, да, де ви у там
першому білд секції вашого мультистейджед білда ви якраз таки збираєте результируючий бінарник, який ви хочете потім додати вже у фінальний результуючий. От ви отримуєте у такому випадку найменший розмір результуючого іміджу, який може тільки бути, але завдяки тому, що у нас нема базового іміджу, ми якраз таки можемо отримати кучу проблем з відсутністю якихось там системних бібліотек, типу GCC і іншого, да, які нам потрібні, да, для запуску того аплікейшену. Тому, якщо ви використовуєте From Scratch Image, той бінарник, який ви поміщаєте після інструкції From Scratch, то у попередніх степах вам потрібно його зібрати таким чином, щоб всі dependency, там всі бібліотеки, які йому потрібні, були упаковані разом з ним. То або там, якщо ви там компілюєте, то були скомпіліровані в місті з самим аплікейшеном. Бо інакше, коли ваш контейнер буде стартувати, та, то ви, тобто сам аплікейшен не запуститься, тому що у вас немає нічого, що йому потрібно для старту роботи. Та, Олексе, бачу твою руку. Так, це один з тих сценаріїв, коли, як знов таки Макс десь питався, в контейнері відсутні env. В контейнері From Scratch взагалі нічого немає, він просто пустий. Щоб там з'явилися якісь шляхи, додаткові утилити, навіть найбазовіші, от яких ти взагалі очікуєш, щоб там взагалі з'явився shell, тобто в цьому контейнері може не бути не те, що ваша, в ньому SH може не бути, тому що він на то розрахований, щоб в тебе було як умова менше чогось додаткового, щоб його можна було як, ну, щоб шанси хоч щось зачепити, що можна використати як вхідну, да, точку в контейнер, були якомога менше. Але так, їх збирати – це трошки дещо цирк. Саме тому я у цей час, коли розказую принаймні своїй групі про Wolfie, дуже тому радію, тому що це інструмент, який дозволяє трохи таким менш мануальним шляхом отримувати схожі результати, і це дуже круто, незалежно від того, через скільки він здохне. Якось так. Так, давайте питаннячко насчет From Scratch, тому що якщо там з попередніми штуками там більш-менш для всіх було зрозуміло, от, бо все ж таки, да, я намагаюся виносити на лекції там той теоретичний матеріал, який з дуже великою вірогідністю у вас будуть питати там на співбесідах. Тому якщо комусь там не зрозуміло стосовно From Scratch, то давайте питайте голосом зараз. Так, чатик у нас пустий. В чатику я бачу тільки в Alpine, стикнувся з тим, що нема навіть баша, де бажити туго. Ну, це, ну, взагалі там, доволі там розповсюджено, коли в тебе є shell в контейнері, SH, але немає баша, цього тупо дофіга. І саме через це, до речі, часом на проєктах використовуються, як це сказати, два набори, дві інструкції збирання контейнерів, в яких збирається одна та сама апка, наче з одними та самими залежностями. Але для непрод енвайрментів, тобто непрод, це в нас все, що йде до препродакшн. Продакшн і препродакшн – це в нас прод-енвайрменти, тому що препродакшн – це зеркало проду в нормальних умовах. На всьому іншому роби, що хочеш. Тому на цих тестових контейнерах додатково додаються тулзи, які тобі спростять вхід, як там TmuxMate, як сам Tmux, як Bash, я не знаю, Артем, що там ще закидуєш для тестування? IP, пакети, всі очі, для того, щоб з нетворкінгом працювати. NetTools, так, NetTools, наприклад. Ну, і так далі. Так, чи може From Scratch використовуватись на першому степі? Та може, але... Але звідки ти що будеш брати? Ні, можна, можна. Ти просто збираєш це лайно, яке тобі треба на першому степі, на своїй тачці, в директорії. Ну, да. От, типу, наприклад, ти зробив virtual env локальний,
В ньому ти робиш оце все збирання, а потім тільки те, що треба, ти з цієї директорії копіюєш собі до скретчу. Ну, це також шлях. Але нахіра тобі цей геморой, я не знаю. Ну, і так, там же треба буде ще додати таку штуку, щоб в тебе цей віртуал-енв якось активувався при старті твого контейнера, тобто тобі там додатково, помімо віртуал-енва, там ще речі треба буде докинути. Так. Тому тобто, не використовується він зазвичай, ну, типу, нема смисла. Можливо, але це недоцільно, так, Ти, щоб собі зробити на останньому степі мультистейджу from scratch, і він точно робив, і в нього точно не було нічого зайвого, там вже треба нормально так помахатися. А якщо ти це робиш з першого, ну це, знаєш, замість соломки підстелити собі багато-багато грабель і сісти на них дупою. Так, і таке буває. Добре, тоді рухаємось далі. Через 5 хвилин будемо робити перерву. От ще один шанс комусь голосом, я думаю. Є бажаючи голосом щось? Та от я чекаю. Ну давай, Сергій. Жги. Тут інтернет такий, що можу не чекатись. Я до Олекса хотів спитати, я не розчув, що ти казав, що ти... якийсь Вольфі, то що таке, що я не так почув? Ох, господи. Давай я зараз накидаю лінок, он Макс якийсь відос скинув про скречі Вольфі. Вольфі – це такий дистрибутив для контейнерів саме, який самі розробники називають андистрибутив, тому що в нормальних умовах його запустити не дуже змістовно. Його зробили чуваки Chainguard, які займаються якраз якимись security рішеннями, і вони зробили екосистему тулзів навколо того Wolfie, які роблять security чеки, які роблять збирання, які з альпайнівських репозиторіїв збирають в нього пакеджі, використовуючи тільки GCC, а не Musl, як в самому альпайні. Тобто, ну, там з'являється варіант, що мусуль також можна на вибір в тих тулінгах для Wolfi, але це тільки почало. Тобто він трохи більш гнучкий. І суть в тому, що ти можеш трохи іншим, наскільки я пам'ятаю, шляхом, ніж докерфайл, описати цей набір так, щоб в тебе точно в контейнері не було нічого зайвого. Ну, можна щоб він і як маленький, звичайний легенький, докерфайл, як альпайн. Ти тільки що як базовий імідж цей Вольфі використовуєш. Можна і так. Здається, так. Чесно, я зараз просто не згадаю, я його про місців не чіпав. Але штука там доволі гарний цікава. Гітхаб у Вольфі, так що кому цікаво, там ще подивіться. Там Гітхаб. Штука доволі цікава для таких от мінімальних секюрних контейнерів. Це, якщо ти роздуплився з тулінгом, дає значно більше можливостей, ніж це от збирання крокоділа from scratch. Так що воно варто уваги, а лінки я зараз накидаю в чаток. Добре, а що тоді? Останній в принципі, дві хвилини питаєте, так? Як я зрозумів про підхід from scratch, тобто основна ідея в тому, що ми білдимо на інших контейнерах, а для аплікейшена використовуємо якийсь мінімальний контейнер, де вже кладемо туди збілджений артефакт, злібимо з dependency і да, все. Да. Чи... І тим самим ти мінімізуєш surface of attack. Да? Тобто, коли в тебе немає там дефолтного шела, тобто тебе нема стандартних бібліотек, які там може експлойти використовуватись, то есть зломишнику не за що буде зацепитися. Тобто він, в нього не буде середовища для запуску якогось стандартного ПО, тупо не буде. Там буде тільки один бінар і то, що потрібно для того, щоб запустити все. Більше там нічого нету. Там ні нетворкінг стека може даже не бути. Ти насправді стикаєшся з... скречем значно частіше. Якщо ти візьмеш, скажімо, мені, докер-файли для якихось там базових, ну, давайте умовно візьмемо Debian, то вони також з чогось мають починатися.
І вони починаються якраз зі скретча, з максимально пустого контейнера, в якого копіюється все інше, і ми отримуємо вже контейнер з Debian, який також з чогось починався колись. Тобто, from scratch – це така базова штука, що з'явилася разом з появою докер-файлів насправді. Просто час з ходом часу, з пошуками секюрніших рішень, знайшли ще таке його використання і от збирання таких крокодилів, щоб вони були, щоб знов таки підвищувати секюріті. І так, повертаємось. Ми зупинилися на From Scratch. Далі рухаємось, подивимось, що ще ми можемо використовувати для того, щоб зменшити обсяг нашого іміджу. Да? Використовуємо або From Scratch, або шукаємо, або робимо самі той базовий мінімальний імідж, який ми можемо потім використовувати. От, додатково до цього ми повинні класти у контейнер тільки те, що нам потрібно. Ну, тобто, якщо ви використовуєте там встановлення у проміжуточних контейнерах у випадку multi-staged build-а, чи не випадку multi-staged build-а, ви користуєтесь якими пакетними менеджерами, або у вас 100% можуть бути артефакти білда, які нам не потрібні, тобто ми їх все temporary файли ми видаляємо, не встановлюємо ті програми, які нам не потрібні, знову ж таки, щоб не збільшувати кількість експлойтів у вашому фінальному імеджі. От тому на це треба звертати увагу. От додатково до цього є така класна штука Docker Ignore, яка лімітує список файлів, які доступні в рамках build контексту, тобто той директорії, де у вас знаходиться, де ви запускаєте там ваш за замовченням процес докер білда. От, тому у Gitignore також, ой, Gitignore, я Docker Ignore, але можна його розуміти як і Gitignore тільки для докера, да? Тобто ми у текстовому файлі з ім'ям Docker-Ignore явно вказуємо ті файли, які нам не потрібно додавати, ну, а щоб вони не були відні всім вашим інструкціям, там, копії і тощо. От, і в залежності від того, під який там фреймворк ви це збираєте, тобто для якої мови програмування, можна знайти якісь референс екземпли оцих докер-ігнорів. Наприклад, да, для Python ми можемо побачити, що всі файли типу, які відносяться до кеша або до машинних інструкцій, які ми можемо побачити в PyC файли усілякі там і всі інші, які вам не потрібні, описуємо їх в Docker Ignore і мінімізуємо, знову ж таки, об'єм тої інформації, тобто тих файлів, які у нас можуть попасти. І тим самим ми також робимо таку першу защиту від дурака, тобто таким чином ми можемо зарані помітити, що якщо там розробник це нам тестує локально, чи якщо не локально, ви там збираєте цей імідж в рамках Continuous Integration, і при цьому ви використовуєте там, наприклад, попередню AWS CLI, та, для того, щоб, наприклад, якісь там параметри із Config Store, чи якісь секрети ви там отримуєте, і при цьому у вас, щоб ваш AWS профайл випадково не потрапив у Docker Image. Для того використовуємо Gitignore. Що ще потрібно враховувати при білді іміджей? Це таку штуку, як кешування докер-леєрів. Тобто кожна інструкція, майже кожна, там 80% інструкції з докер-файлу, вони створюють у леєру на кожну команду. Да? Тобто нам потрібно враховувати, які інструкції у нас будуть зазвичай кешируватися і розміщати їх у
в началі, да, в початку нашого докер-файла, тому що коли ми будемо там перезапускати процес білда ще раз, чи в випадку Continuous Integration у нас може бути виділений якийсь раннер, який ми підключаємо до нашої CI-системи і використовуємо як білд-машину. От, і на ці машини можуть залишатися якраз такі там попередні імеджі, які залишилися як результат білд-процесу з попередніх запусків та нам для якихось минулих версій кодової бази. От, але якщо там інструкція типу run, та яка у нас, наприклад, встановлює якісь пекеджі з, ну, використовуючи пакетний менеджер, да, і вона і там версія не змінювалась, наприклад, да, то докер тоді скіпне цей етап і просто підгрузить цей леєр із киша. От. І враховуючи той факт, що у нас потрібно розполагати всі ці інструкції в правильному порядку, да, для того, щоб ми попадали в этот кеш, бо інакше всі наступні леєри, да, вони вже втратять можливість там достукуватися до кеша. От тому, щоб створити гарний оптимізований докер-файл, да, то потрібно розуміти, які саме інструкції у нас кешуються, от, і розположити їх на початку нашої інструкції, тобто нашого докер-файла. От, що ми можемо побачити? Там якісь там dependency, ми також намагаємось розміщати таким чином, щоб ми попадали в кеш. Вот. Також додатково до цього, тут на слайді у нас нету, но потрібно намагатися не додавати додаткових інструкцій типу run, та, тобто run – це у нас інструкція, яка дозволяє нам запустити якусь команду під час білд-процесу саме у контейнері, та, зазвичай ми там раном, да, можемо запускати якісь там лінуксові утиліти. От, і ми можемо їх паровозом указувати, ну, типу, щоб всі ці інструкції у нас оброблялися в рамках однієї інструкції run з докер-файла, і таким чином ми не будемо створювати от велику кількість оцих от леєрів. Тому що нам треба робити, як вже казав, наш імідж максимально маленьким. От. З таких основних моментів стосовно роботи з докер-файлом, все, то у нас все. Може, з'явилися питання. Буду рад їх вислухати. Я б додав, що... Ну, це можна відправити на домашню. Таку кумедніше або не дуже. По-перше, розібратися, які директиви, всі директиви, які додають додатковий слой. Ви будете, може, часом навіть здивовані, що це також додає, але це не тільки рани копі. От. По-друге, як дізнатися, процес у нас біжить, ну, от, ми потрапили в shell, як дізнатися, ми в контейнері чи ні? Ну, і відповідно, як це потім можна приховати. Добренько. Тоді, якщо питань нема, рухаємось далі. Так? Трошки з вами поговоримо про security у контейнерах. Як вже було сказано, процес обезпечення секюрності вашого докер-імеджа, він починається з процесу вибору правильного базового іміджу, да, як вже ми казали це на минулих лекціях, та Олекса наводив кучу прикладів у нашому телеграм-каналі, от стосовно того, яку кількість експлойтів можна побачити, запустивши там якусь утиліту, яка допомагає зробити сканування вашого іміджа,
Да, наприклад, якихось там старих бібліотек, які мають там дуже велику кількість уязвимості в коді. От тому тут там більшість проєктів, які печуться о секюрності, то ви там столкнетесь з такою ситуацією, коли вам потрібно буде самому збирати з гівна і палок базовий імідж, випілювати ті версії бібліотек та супутнього софта, які нам не підходять, доінсталювати такі, що нам потрібно, або використовувати там from scratch для того, щоб мінімізувати кількість ПО, яке попадає у нас в результируючий Docker імідж. От також multi-staged build, да, як вже було показано, це дає нам можливість класти тільки ті файли у результуючий імідж, які нам потрібні. От, і додатково до цього ми можемо використовувати там, наприклад, такий аргумент процесу Docker build, як no cache, да, для того, щоб ми не зіштовхнулися з такою ситуацією, що ті імеджі, ну, тобто ті леєри, які знаходяться в кеше на білд-машині, там були підмінені, і потім там ви отримаєте не те, що потрібно. Але зазвичай, да, ноукеш там дає можливість закачати останню версію, там встановити якісь там аплікейшенів, от, якщо вам це потрібно. Так. Додатково... Так, з тим ви можете напоротися на таку дуже цікаву фігню, як, наприклад, Docker Hub, який зараз обмежує кількість скачувань з IP-шки на день, на годину і так далі. Так що, якщо ви хочете дійсно все збирати в NoCache, то варто вкрутити десь проксюючий сервер, який буде перехоплювати ваші запити і кешувати їх в себе, щоб не на машині кеш не шукався, але він був десь в вашій мережі. І ще, якщо у вас хоч десь прописаний latest, коли ви збираєте все постійно на кеш, якщо вам воно не треба, ви можете дуже сильно напоротися на проблеми. Продовжуй. Скажи, Олекса, ти в супермаркеті зараз? Так, довелося вислушати, сорян. Нічого, просто я хотів перевірити. Переконатися. Узнав звуки каси чи ні? От. Та, додатково... Ну, я ж хотів, скажи мені, вибігти під час перерви, але трошки щось затримався і так. Та, ну, то буває. Та, а додатково, що ми можемо, що тут враховувати? Та? Якщо ми працюємо з там Docker Compose, то нам 100% не потрібно використовувати там дефолтний Docker, тобто default Docker Bridge Network, та, для того, щоб якісь інші контейнери не могли до неї під'єднатися і потім в рамках одного широковещательного домена почати там ламітися на ваш контейнер. Та, тому завжди створюємо кастомний бріч з кастомним ім'ям, і додатково до цього змінюємо дефолтний IP-адрес range, да, тобто змінюємо там дефолтний нетворк і маску по сіті з на якийсь там інший для того, щоб мінімізувати, все ж таки, да, можливість, що хтось там доєднається до вашого контейнера. Додатково до цього ми можемо, як вже було показано у мене на прикладі, маскірувати, до якого порта ми насправді там коннектимося, да, через інструкції от publish або -p, де ми задаємо, який порт ми будемо там слухати, з якого. От, і тут нам, як в expose інструкції в докер-файлі, потрібно типу відкривати тільки ті порти явно, які нам потрібні. Також ми можемо змінювати їх на several known, на якісь інші, але потім нам потрібно також буде зробити там обратний процес, щоб інші якісь сервіси могли достукатись. От. Далі. 100% використовуємо не рутового юзера у контейнері, тобто коли ми
пишемо докер файл, та ми завжди намагаємось створити якогось недефолтного користувача з мінімальними правами, тільки для того, щоб запустити там той процес, той аплікейшн, який потрібен. Все. Тобто не залишаємо наш докер файл з дефолтним користувачем. Бо коли ви використовуєте там якийсь там базовий імідж, та, то ви зазвичай і наслідуєте дефолтного користувача. Да, Олексій, бачите? Так, це в нас базовий принцип, він стосується далеко не тільки контейнерів. А з контейнерами це окремо актуально, тому що ви не завжди контролюєте хостову систему і ядро, бо, можливо, ви просто зібрали продукт, написали для нього деплойменти або compose файл і віддали замовнику, який запускає вже це лайно в себе. А що в нього там і які діри, ви не знаєте. А діри завжди треба зменшувати. Ну і те, що я казав, що цей принцип стосується всього, так само ваша апка може контролюватися через Supervisor D. Ви можете написати кастомний сервіс для SystemD. І в них також буде права, від якого юзера це все запускається, налаштовується, який доступ мають до дискової системи ці юзери. А для чого це все робиться? Щоб зменшити шанси, що хтось перехопить апку, з нею перехопить рута і спаскудить вам всю систему. Тому у всіх випадках, коли то не є необхідним, уникаємо запуску хоч чогось з-під рута, от взагалі. А, дякую, да, тобто використовуємо rootless контейнери, да, без прильйонного доступу. Далі, як вже було сказано, мінімізуємо network surface, да, тобто не используємо дефолтні нетворки там в тому же Docker Compose. Додатково до цього ми завжди намагаємось побудувати CI для наших контейнерних іміджів, щоб обов'язково був присутній етап сканування наших докер-файлів. От, наприклад, якихось best practices або well-known цих уязвимості, да, які вже є. От, ми можемо інтегрувати насправді цей процес і цю утиліту для того, щоб зменшити время з continuous integration, просто використовував, наприклад, pre-commit hook, да, тобто щоб цей сканер запускався при git commit команді на лептопі розробника, і щоб, от, якщо буде побачено, що те, що ти додав в докер файл, воно там не матчиться з нашими полісі. От, якщо ми не робимо це на етапі прикоміта, то вже після збирання ми можемо там для девелопмента, да, для того, щоб пришвидшити сам процес continuous integration, бо для розробників дуже важливо, щоб ваша CI-джоба була максимально швидкою. От, але тоді нам потрібно вже якось додатково потім розрізняти там іміджі, да, які ми положили в общий container registry, а далі вже налаштовуючи якісь там додаткові тули для сканінга, типу Trivi, Clair, чи якісь інші, які у вас там є, чи якщо ви використовуєте клауди, у вас вже може бути встроєний в контейнер реджестрі якийсь там дефолтний сканер, або ви використовуєте для всіх репозиторіїв той же там SonarQube в рамках організації, також само він може вам допомагати з тим процесом. Але, типу, неважливо, який ви інструмент оберете, головне, щоб у вас був присутній такий елемент у вашому continuous integration для контейнерів. От, для того, щоб завжди сканувати ваші іміджі, да, на предмет останніх уязвимостей. От, а також іноді буває необхідність використати таку штуку, як privileged контейнер. Да? Тобто цей контейнер, який у нас по якійсь нещасливій случайності повинен мати доступ к, наприклад, хостовим дефолтним немспейсах процесів або там точок монтування.
Таке може бути, якщо у вас якийсь там специфічний контейнер, який повинен мати якийсь там прямий доступ к залізу, а для того, щоб все це працювало дуже швидко. От, або якщо ви використовуєте, да, таку штуку, як Docker in Docker, от, да, зазвичай це вже по всім останнім адвайсам, да, намагатися не використовувати такий підхід, як можливість робити API-коли в Docker Socket, да, які ви прокинули як volume, да, для вашого служебного какого-то контейнера, і ви з того контейнера будете мати доступ до Docker Engine через Socket з вашого контейнера. Да. Тобто, ще один, таким чином ви, звісно, можете рішати проблему, як там білдити, типу, зробити свій там кастомний імідж, який ви будете потім використовувати в Continuous Integration для того, щоб збілдити, наприклад, щось інше, от вже, і там вам потрібно буде мати доступ з цього от контейнера до Docker Socket, да, на хостової системи. Да, для того вам потрібно буде прокинути його, як змонтувати як volume. Ось, а чи у вас там якісь там контейнери, які повинні мати доступ там до якихось там GPU capability тощо. От, але, типу, основна порада для privileged контейнерів – це намагатися їх не використовувати. Типу, якщо вам явно, ви не можете без цього обійтись, от, то далі ми вступаємо вже в такий surface, як Linux capabilities, тобто можливості додатково взаємодії з ядром Linux, тобто там є великий список от цих capability, тобто які додаткові можливості інтеракшену з ядром Linux ви хочете надати там цьому контейнеру. От, тому тут потрібно, як вже сказав, там 100% розуміти, що це наш last options і більше ніяких нема. Потім обрати мінімальний обсяг цих specific capability, або там ще використовувати там додаткові штуки типу policy armor, або seccomp, ну, тобто вже якісь там advanced штуки. От, да, ну, але зазвичай там намагатися не використовувати це. От, якщо використовуємо, то максимально моніторим всі активності того контейнера. От, і також намагатися ізолювати, да, цей контейнер або від мережі. Тобто, якщо вам потрібен там, наприклад, контейнер, який, ну, може мати доступ там до рутового процес namespace, процес ID namespace. Але ми його тоді можемо там запускати у цьому NAN з NAN-плагіном Docker Network, тобто у нашого контейнера буде тільки localhost і все. От, і можливості надіслати йому якийсь трафік по мережі, чи йому нам достукатись куди до якогось місця, просто не буде можливості, тому що у нього не буде там ніякого network namespace, як такого. От, він буде, але там без інтерфейсів, без нічого. От, тому да, така штука є. Потрібно її знати і використовувати тільки в якихось особих случаях, да, тому що ви відкриваєте таку дірку в своїй безпеці, що це буде просто який там ящик Пандори. От, і в принципі там security може прийти, дати вам по голові, це в лучшому случаї. В худшому случаї да, це добре, коли скажу. У вас є security, яке... да. Це добре, коли у вас є така security, яка може вам прийти і дати по голові. Або клієнт не задавив це security своє, мені дуже треба.
Тому що дійсно найкраще полісі з рут-контейнерами, це якомога швидше їх позбутися. Це єдиний гарний шлях. А до речі, в цьому випадку можна спробувати перемкнутися для оркестрації, наприклад, на Nomad, тому що він, в принципі, вміє сутності оркеструвати навіть без контейнерів, але це вже дуже інше те. Так. От, тому відносно security, да, ще раз пробігаємось. Тобто спочатку приділяйте увагу, да, зробити там працюючий контейнер, тобто зібраний application. Це все робиться, да, зазвичай швидко, використовуючи якісь там public image, да, для того, щоб просто там протестувати, що то, що написали розробники, воно там працює з дефолтними там іміджами, там з дефолтними лібами тощо. А далі ви вже починаєте там обирати, чи ви будете самі робити base image, чи ви будете використовувати там публічний, але ви його там якось склануєте собі там як-то депіліті напільником. От змінюємо дефолтного користувача у іміджі, коли ви наслідуєте там какой-то публічний. От також приділяємо увагу саме, я ще там забув сказати таку штуку, що стосовно і security, і перформансу, да, є можливість, так як у нас контейнери працюють під капотом, там C-groups у нас є, да, і це дає нам можливість лімітувати обсяг оперативної пам'яті, чи кількість КПУшок, скільки ми віддаємо контейнеру, чи можемо біндити якийсь конкретний. От, тому та, не забуваємо про це. І не використовуємо privileged контейнери майже ні в якому випадку. Там, тільки якщо у вас там дуже який-то urgent case, от, дуже акуратно к этому относимся. Вот. И почищаем все артефакты, настраиваем policy. Вот. Також мы можем, коли мы працюем с registry, да, мы можем використовувати приватні. Да, вот. Те, що ми ще про безпеку з вами кажемо. От на рівні registry ми, якщо це якийсь там менеджер із клауда, то там вже можуть бути інтегровані якісь сканери. Якщо ні, ми їх додаємо у наші CI-пайплайни. От також ми захищаємо наш registry усілякими полісі, да, типу, хто може пушити іміджі, хто може стягувати. Тобто в залежності від того, чим саме цей реєстр у вас буде побудований, за допомогою якого ПО, там дивимося, які можливості є, от, і використовуємо. Якщо ні, то потрібно думати, якими сторонніми сервісами ми можемо це зробити. От, тому, да, там сканіруємо наші реєстри, періодично, да, з якоюсь періодичністю ви там вже саме обираєте, от, також настраюємо полісі, скільки саме іміджі може зберігатися, тому що якщо ви працюєте там з клаудами, то всі ці менеджери реєстрів, вони будуть біліть там за біліть, тобто знімати з вас долярики за якийсь там обсяг іміджі, які у вас знаходяться, тобто там в гігабайтах, мегабайтах, тобто ви вже дивитесь прайсинг вашого провайдера і потім настраюєте якісь полісі, які будуть хранити там тільки останні там N іміджі чи скільки-то там днів після білда. Так, Олекса, бачу руку. Ти не повіриш, а тут питання від мене. Так. А як ми сканувати реєстри? Тому що я зазвичай в таких випадках, скажи мені, робив яку-небудь чайку по таймеру, яка просто там раз на тиждень проганяє останній контейнер через сканер про всяк випадок. Ну, тобто, наскільки правильно пам'ятаю, твой же там AWS Container Registry, у нього там під капотом. Ну, в нього це просто вимкнено з дефолту, але хіба він може це циклічно замовляти йому, щоб він пересканував? Він хіба не тільки, коли до нього потрапив артефакт?
Ну, там треба дивитись. Я зараз, так, тобі посмотрим тобто також сходу не скажеш. Так, ну там, ну насправді, окей. Типу, да, ви можете, та, якщо нема дефолтного способу, можете настроїти якусь там лямбду чи щось там інше. Тобто написати якийсь скрипт, який у вас по крону буде запускатися, там, вже так. Самі обираєте. Тобто, з одного боку, як параноїк, я такі речі про всяк випадок пишу сам, а з іншого, оцей сценарій, який я писав, він також не ідеальний, тому що він сканує тільки лейтест. А хто вам сказав, що у вас саме лейтест викатується на ваші продакшени? А то, що всі ваші клієнти використовують саме лейтест, ніхто не відміняв того, що, скажімо, я скажу, при використанні, при написанні своїх контейнерів і передачі їх в продакшен, ви все одно вказуєте чітку версію. Тобто, можливо, треба доморочитися і точно знати, які всі ці версії розійшлись по продакшенах, що їх пересканувати, якщо ти робиш такий велосипед. Ну, і так далі. Життя бентежне, ідеалу нема. Так. Артем, ти там? Та, я тут. Я просто, угу. Мене Zoom не показував, я зам'ючений чи ні. Добре, переходимо далі. Тепер, коли ми розуміємо, що таке контейнер, як його збирати, як працювати з іміджами, то ми з вами переходимо вже такої штуки, як організація CI/CD пайплайна з контейнерами. Да, зазвичай тут нам без якоїсь оркестрації не обійтись, якщо ми там працюємо там з мікросервісами, та навіть якщо не з мікросервісами, то буде дуже важко. От тому, типу, флоу нашого CI/CD, зазвичай, він там не змінюється. Чи ми з контейнерами працюємо, чи не з контейнерами, да? Тобто в нас є частина CI, та, що Continuous Integration, де нам потрібно там на кожне гід забиття, от, чи не на кожне, тобто ви самі там обираєте, але там зазвичай, наприклад, там на pull-реквести чи merge-реквести там в основну development-бранчу, а у нас должен збиратися якийсь артефакт. Да. А, в даному... Нічого, ви тільки що приїхали і спіряєш на лекції з CWD. Так, я зам'ютив людину. Так, рухаємось далі. Тобто, у нас є завжди build-процес, да, де ми для pull-реквеста чи merge-реквеста повинні щось зібрати. Да. Далі у нас є тестування. У нас є як тестування самого коду, так і тестування аплікейшену, іміджу і аплікейшену, який ми стартуємо з цього іміджа. От, додатково до цього ми ще можемо додати сканування іміджу на предмет уязвимості. Далі, зазвичай, все це у нас відправляється в контейнер реєстрі, який у нас є основним артефакторі для Docker Image. Чи не Docker Image, а для контейнерних іміджів. Ті, які відповідають стандарту OCI. От. І далі вже вам потрібно вирішити проблему доставки, тобто CD, Continuous Delivery або Continuous Deployment, ваших іміджей на цей... на нужний вам environment. От тут ми повинні не забувати те, що активно використовуємо контейнери як спосіб доставки навіть якогось іншого ПО в ваш пайплайн. Да? Тобто всі пайплайни намагаємося робити по швидкості виконання мінімальними. От, і, наприклад, якщо нам потрібно запустити десь там в рамках Continuous Integration якийсь там сканер або якийсь там SonarQube або там щось інше, ніхто нам не забороняє використовувати якийсь інший імідж, тобто підняти якийсь там контейнер, який виконає якісь службові дії в рамках там Continuous Integration, Continuous Delivery. Тобто ми використовуємо контейнери вже зараз тепер не тільки для того, щоб запакувати базовий імідж, а, типу, везде там, де це доцільно, да? Тому що коли ми використовуємо контейнер, то нам не потрібно встановлювати якесь там допоміжне ПО на хостову машину. Ми просто завантажуємо контейнер, який при запуску дає нам той функціонал, який нам потрібен. Да? Наприклад, для того, щоб, ми вже з вами трошки розбрали, да, для того, щоб імідж
або якийсь інший артефакт попав з девелопмент середовища на продакшн, він повинен пройти через там розгалужену систему тестів. От і ми використовуємо, ми можемо, залежачи від того, для якого environment ми збираємо application, ми можемо збирати різні іміджі, да, де у нас будуть якраз таки ми через build args і environment variables можемо передавати нужні нам параметри, які нам зберуть наш image application саме там для якогось NVA. От. Далі. Після того, як всі наші тести пройшли, то ми переходимо к такой штуки. Як отличать один імідж від другого, от, в якому ми там щось перевірили або щось не перевірили, то це така штука, як тегінг, тегування докер імеджей, яке у нас состоїть із задання самого імені для імеджа, який ми збираємо, та потім через двоєточе задать alias для цього імеджа. Тобто, зазвичай, якщо ми цей таг не приписуємо явно, то ми завжди отримуємо спеціальний таг latest, ну, для нашого іміджа. От, але це не дуже гарна практика, там кожний новий імідж не підписувати, да, тому що нам тоді для того, щоб завантажити, спулити якусь іншу версію, то нам через двоєточие ми повинні передавати SHA, ну, тобто хеш-суму цього іміджа, тобто цього леєра фінального, да, який нам потрібно завантажити. От. І для того, щоб версіонувати ці іміджі один від одного, да, ми використовуємо теги, які у нас можуть бути як і комплексними, в яких ми враховуємо, для якого NVA воно створено, та, і додатково ми можемо додати якісь штуки типу build ID, тобто щоб ми могли по імені іміджа вже розуміти там, як в реєстрі, який саме білд в, тобто ID-шник джоби, яка збирала цей білд, там пойти подивитися по ньому. От. І тут ще можемо побачити, у нас можемо активно використовувати таку штуку, як семантичне версіонування іміджі, да, де у нас, де ми вказуємо, типу, яка саме там версія у нас відносно там загального релізу, тобто мажорний, да, там ми можемо, і зміна у нас версії мейджора, вона обично відповідає якимось драматикал чейндж в продукті. От, далі вже ми через точку у нас стає minor version, да, тобто якісь мінорні апдейти нашого аплікейшену, які не ламають основний функціонал, у нас там не змінюється основні версії бібліотек, які під капотом. От, і третій сегмент, що ми можемо побачити, чи це вже у нас патчі або багфікси, тобто якісь там мінорні змінення в самому вже коді. От, без додавлення там якогось нового функціоналу. От, тому активно ми ці, да, Олекс, я бачу зараз, секунду, ми активно ці теги використовуємо для того, щоб помаркати наш імідж і щоб ми по тегу могли однозначно зрозуміти, до якого це там енвайрменту відноситься, до якого гіткоміта, чи для там загального тега з усіх репозиторіїв в рамках якогось там глобального релізу. От, і додатково до цього, да, намагаємось, щоб у нас явно описане було ім'я, тобто не якийсь короткий набор символів, а для того, щоб там оцей там імідж для такого сервісу, та імідж для такого сервісу. От, використовуємо цей semantic versioning для того, щоб ми могли там использовать стандарт, да, по семантик версіонування, це є стандартом сучасної розробці. От, також ми можемо використовувати environment specific таги, да, тобто де ми додаємо в рамках build процесу в тег там, як уже було сказано, який build number у нас, чи до якого environment, чи
пройшов він тестування, тобто ми можемо також ще теги використовувати, щоб помаркити, який саме тест-сьют запускався, от, і який quality-gating ми пройшли для того, щоб помаркати, тобто відрізняти цей імідж від усіх там інших, і саме той, що був протестований, ми у продакшн чи на pre-prod environment потім заліваємо, да? Тому що нам намагаємось, а це таке там золоте правило, що ми ніколи на продакшн не викидуємо те, що у нас не протестовано. Да, Олексе, тепер я. Так, я думав, ти просто пішов в ту сторону, про яку я хотів сказати, але ні, трошки не туди. Тобто все вірно, завжди використовувати лейтест – це погана практика, але в нас є real-life проблема. Коли версії стануть мажорними, мінорними, через які зміни, то сьо, 5-25, як це все поділяти, розробники хер його знає, коли домовляться. Особливо, поки це вся розробка на стадії Proof of Concept. Але навіть в цьому випадку у вас є дуже тупі варіанти, як з цим боротися. Наша улюблена CI/CD може завжди, ну, ви ж не будете це завжди руками робити, CI/CD треба налаштовувати з нульового дня, навіть якщо це Proof of Concept, тому що інакше на це буде витрачатися дурна купа часу. А вона може висмикувати, по-перше, сьогоднішню дату. Це доволі зручно, якщо всі розробники в одній часовій зоні, або хоча б там в межах 2-3 годин, тоді є якась орієнтація, що зараз відбувається, куди то все котиться. По-друге, вона може смикати, наприклад, знов-таки з тупих варіантів короткий ша коміту. Третє, дійсно, залежно від системи, якою ви збираєте, є ID-шні джоби. В ідеалі використовувати більше, ніж один з цих варіантів. Чому? Тому що вони всі тупі, як дрова. Вони не описують нормальну версію, але вони вам будуть коштувати аж нічого, щоб їх вписати в пайплайн, щоб воно додавалося в пайплайн. Я не певен, чи на то звертали ми увагу до цього, але коли ми робимо build мінус T, щоб задати тег, тегів може задаватися декілька, там не обов'язково один тег. Тобто, навіть якщо ви робите тег latest і все, та? Хоча ні, якщо ви робите тільки тег latest, то у вас така, взагалі це називається прикре самогубство. Ви за тегом тоді можете витягнути тільки один контейнер. Всі інші у вас просто натеговані. Тег latest, його не треба задавати, він задасться сам. Реєстрі про це сам попіклується, можете не перейматися. Але щоб знайти всі інші теги, буде треба такий нормальний махач. Тому з беремо потім працювати, да, замучитись. Так, бо ми беремо і пишемо те, що ми можемо легко знайти з точки зору розробки. Артем, довбане, мабуть, туди ще який-небудь тег, щоб був приклад, що їх там кілька, щоб, знаєш, потім не забули. Я от не там мінус... не пам'ятаю, по-моєму, кожен новий тег ми через мінус Т додаємо зараз. Наскільки я пам'ятаю, так, повністю знаново тег і його розширення. Зроби з бла якусь зміну умовну. Там долари ці фігурні дошки. Тут, да, використовувати будь-яку зміну, яку ви хочете. Тут може у вас бути, там, наприклад, Jenkins або GitLab build ID. Також додатково ви сюди можете там додати там, чи там текущий дейтайм, який ви заблаговременно, ну, перед цією командою. Ну, просто дейт в круглі дошки візьми. Тут у нас... Для прикладу. Ну, так, да, тоді ви отримаєте визов команди. Але це насправді то, як я зараз пропоную, погана практика, тому що під ми час виконання комбінацію, у вас часи да. міняються весь час. Да. Ну, я тут, просто проговорю. І який формат тому... времени, да, може бути так, різний. Так, так. Може бути і так, і так, і так, але Артем спочатку вірно зробив, тому що дейт краще вицарапати на початку виконання, щоб він на протязі всього виконання був однаковий. Але теж інша історія. Тому
теги, розбираємося, як вони працюють. Як в реальній розробці вони вам потрібні з нульового дня, інакше ви робите собі купу геморою. Так. От що тут ще у нас? Да, про Basic CI Flow. От, ми його проговорювали, зараз зараз на картинці ще раз побачимо. Да? Тобто перший етап – це стягнуть, зібрати імідж. Це перша перевірка. Якщо він не збирається, то все. Ну, відповідно, йде джоба валіться і йде репорт потім в pull request з посиланням на то на лінку джоби, ну, повну URL-ку, щоб потім можна було піти подивитися, чим саме цей фейл був визваний. Далі там запускаємо, ну, чи використовуємо там Docker Compose, та зазвичай, от там Docker Compose app-d, там і Compose файл. Підкидуємо, і далі у нас може запускатися якісь там смок-тести, які працюють у мінімальному оточенні, де нам не потрібно використовувати якісь там інші сервіси підіймати, а ми можемо якраз таки, як я показував на початку лекції, зібрати Env для тестування за допомогою Docker Compose. От, і після того, як всі тести пройшли, ми, ну да, це поганий приклад, там тут у нас може бути якийсь там тег, який ми хочемо, да, і пушимо. Тут у нас, звісно, може додаватися там в рамках цього continuous integration ще якісь етапи, да? Але зазвичай це build, це тест і потім push у container registry з тегуванням, який нам потрібен, щоб ми однозначно по тегу могли знайти, де саме він створювався, для якого гід коміта, для якого гід забиття це було, да? От. І саме головне, хто це зробив, кого біть потім. От. І кому потім це дебажиться. От. Тому та по часу ми вже якраз вклалися. От. По часу в нас якраз краса. Так, да, так. Да. Чим... Все совершенствуємося з цими этим. От, тому що теорія – це теорія, все це легко і просто. От, для початку треба буде вдома зробити цей Manish Challenge і, наприклад, зробити його потім ще піднімання цього сервісу там, через Docker Compose. Але для того, щоб ви дійшли до того, вам потрібно буде зробити в Linux ті таски на Python і на Linux. В ідеальному виді, да? От. А, тому... Ну, може, навіть не в ідеальному. Я, наприклад, зарахую, якщо просто ця... Ну, як зарахую? Я не до кінця зарахую Linux, але я допущу до завдання з докером, до якого прикладається закрита репа з манішою, яка вже має якісь правки, які, може, будуть якісь ще, я думаю, колективні правки. Знаючи, що в нас є розумний народ, який підмічає якісь штуки, які ми з Артемом пропускаємо. Або навмисно пропускаємо. Вас... Ну, є нюанси. І так, і так. Коротше, якщо хтось доробив лінуксове завдання до того, що в нього ця апка збирається і просто стартує, тобто вона там не до всього ще підключилася, вона їде не на всіх там всіма 27 репозиторіях, тільки на одному. Але вона точно їде, і ви точно це зробили через отой рідний Python, оцю рідну версію. Пропускаємо далі вас до докера спокійно. Так, але додатково до цього, звісно, викатим ще такий невеличке завдання, да, щоб ви спочатку там потренувались на кошках, як кажуть. І потім во все оружие вже, от, наприклад, бо у вас може бути така ситуація, от з мого досвіду, я пам'ятаю, проходив типу співбесіду, і мені потім в кінці співбесіди такі говорять, ілі перед собеседованням, типу, от, а зроби нам, типу, коротше, CI-ку, для, щоб в ньому курл собирався, от, і якраз таки ви його могли зробити через From Scratch. І там якраз таки... Потрібно, я думаю, мені ця репка где-то висить, я потім скину подивитись. От, що навіть а тобі то на дом давали? А? Тобі той прикол на дом давали?
Чи на місці зробили? Ні, на там, ну, типу, за день там мені до собеса це, типу, скинули, щоб подивитися, ну, щоб дуже швидко ти міг зробити і основні моменти, на які ти звертаєш увагу. Тому, да. Що потрібно розуміти після цих 4 лекцій? Да? Що контейнеризацію потрібно з нею дуже гарно розбиратися, тому що це де-факто вже скільки років це стандарт. Да? Стандарт дистриб'юції і розворачування імеджей, тобто без розуміння того, як працює контейнеризація, можна не суватися в сторону кубернетіса, який теж є одним із священних гралей нашої професії. От, за розкладом у нас далі з наступного тижня ми будемо зариватися в AWS з Terraform'ом і потім вже підійдемо з вами до Кубера і почнемо шевелитися з Кубером. Ну а так, в принципі, у нас десь вже от з цієї лекції у нас пройшла половина курсу, тому я вас всіх вітаю з цим і даю можливість кожному задати питання, хто хоче. Ну, от мені надали договорити. Вибачай, ти також перебиваєш, ми однакові. Та я знаю, я прикалююся. Так, трошки досипати. Артем все чітко сказав, не очікуйте, що докерове завдання буде суто загнати мені, що в контейнери запустити. Ми вам досипаємо приколів, вони вже були прописані. Не попилені ще на ті три таски, на які будуть попилені, ще щось до того досипаємо. Весело буде, це можемо точно обіцяти. А щодо того, що в нас наступного тижня стартує AWS, я всім раджу знайти таку штуку, як AWS Quest. І перша їх частина, їх підписки, Practitioner, вона халявна. І просто погратися в браузері в іграшку, яка вам трохи самі ози розкаже і покаже. Посилання я, мабуть, кину в посиланні в General для підготовки цієї фігні. Так от, ваші руки, питаннячка. Та, Артем, давай. Вітаю. Питання про SHA, те, що ви згадували так сьогодні. Хештег, ну. Хештег. І був такий кейс у мене, що, в принципі, я не зміг знайти по цьому хештегу, так, контейнер, тобто імідж. Імідж, який був на продукції, я не зміг його знайти в Docker Hub'і в реєстрі. От, бо там там типу був той такий сам, ну, цей параметр хештег, але він чомусь відрізнявся, ну, кардинально. А ти шукав в Docker Hub'і через консольку чи через GUI? Можна шукати в Docker Hub'і через консольку, ух ти. Та-да. Ну, звісно, ні, ну, ти зазвичай, можеш шукати в реєстрі через консоль. Коли ти робиш Docker Pool, ти, в принципі, вже працюєш Docker Hub'ом. Бо в тебе так. За замовченням твій Docker Engine, чи що ти там використовуєш, він працює з локальним реєстрі, який в тебе автоматично створюється, коли ти Docker Engine ставиш. От, і далі всі інші імеджі ти вже шукаєш в Docker Hub'і. А для того, щоб... Щоб шукати в інших, тобі потрібно їх аутентифікувати та доналаштувати, якщо вони insecure, або якщо secure, то отримати кредит до них. От, десь це я і не хотів проговорити, що ти шукаєш не завжди в Docker Hub'і, ти шукаєш в своєму дефолтному public registry, ну, в своєму public registry, як воно прописано. Але якщо ти нічого не змінював, в тебе просто стоїть докер, і ти не робив якихось кроків, щоб твій дефолтний registry був інакшим, це буде Docker Hub. І насправді та сама фігня буде, навіть якщо ти користуєшся подманом або іншою системою, бо так все сталося історично. Так, ну, прикол якби заключався в тому, що імідж крутиться, тобто контейнер крутиться на продукції. Цей контейнер має, наприклад, там 4 роки, так? 4-річну давність. Ну і, типу, треба
Ну і ясно, що коли ти робиш Docker Inspect, то Inspect то тобі показує дані, детальні там який опис. От і виходить, що ну, і, в принципі так я і гуглив, що шукати відповідність того хешу, який показується в цій команді, в аутпуті цієї команди, і шукати його якби в Docker Registry. Але ну, я типу шукав через GUI. Ну, бо заходив і там, наприклад, там... Ну, якщо він 4-літній давності, може бути таке, що його вже і нема, а при старті твій аплікейшн використовує закешірований. Тобто в тебе ж є локальний реєстр, коли ну, і він там і залишився. Ну, типу, ні, там... локальний я розумію, так, да. Звичайно, там проблем немає. А типу, треба просто, ну, треба було його якби знайти не а локально, нащо? Щоб його десь відтворити на іншій машині. Ну, на... ну тут може второй варіант. Ти якщо можеш... він... Так, давай. Добре, дякую. Ти ж можеш робити експорт. Ми про так, це не так, казали, так. То да, ти можеш, по суті, експортувати в тарболом будь-який імідж з твого локального реєстру і потім його задистриб'ютити на другі машини і так же само потім розпакувати і імпортувати. Але а це ще не, в нас... не те саме, що Docker Safe, так? Мабуть, щось таке там. Що? Docker Safe? Docker... Угу, щось таке було, начебто. Артем? У яких Гречениченко? Так, ну там є команда, да. Щас, да, я що, типу, не, арх... не тільки архівом, а... Так, що значить, ні, Docker Safe Safe то трошки інше. То в тебе створюється ще один імідж твоєго роботаючого контейнера. Тут же, типа, різниця в тому, що ти можеш експортувати тот імідж, який у тебе знаходиться в реєстрі, а Docker Safe це, по суті, зробити снапшот твоєго роботаючого контейнера і зробити новий імідж і докинути в реєстрі. От, да. Ну, это круто, по дякую. Пам'яті. Дякую, тому, так, да, це... типу, є варіанти. Якщо ти не можеш достучатися вже до там, де він був ізначально, то ти завжди можеш експортувати. Я би підняв свій реєстр насправді і спихнув туди, щоб ну, не ганяти або, між тачками, а щоб зробити сховище саме. Да, Docker push з локального реєстру в будь-який другий, зарані його підключив. Угу. Тобто в тебе є, ну, типу, є в тебе варіанти, як це робити. Або експортувати його як тарбол, або вже працювати напряму з реєстру. Тільки потрібно його буде настроїти. Ага, або в цьому сценарії був позитивний момент, що в тебе був локально закешований цей імідж. Mm-hmm. Навіть якщо ти його не можеш знайти ремоутлі, ти можеш його використати. Це от найпозитивніше. Типу, це класична історія про дивись ширше, ніж сценарій, якому ти там знаєш, на який ти заточений. Mm-hmm. Тобто дивись, ну, з якими розуміння, суті, розуміння, артефактами, що де артефактами, як копіюється. Працюють. Да. Ну, я виходить так. Наполе, скажімо так. Ну, тепер ти знаєш більше. В одну тільки сторону подивився, так, в одну сторону все подивився, добре, а в другу... Все добре, не так, накручуйся, так. Так буває, у всіх буває. Sorry, навіть sorry. У досвідчених все добре. Так, і ви знаєте, ще було б таке цікаве питання, ну, в продовження до цього, бо наступний кейс, про цей хаш, наступний кейс був такий, що був скачаний лейт-тест аплікації, наприклад, Passbolt, так? Да. І через пару тижнів там хтось проснувся і каже: слухай, Артем, може ти хочеш закинути його на локальне, на наш віддалений, на наш приватний, на фірмовий реєстр? Я кажу: окей. Але ж, кажу, ну, і, типу, яка там версія? Він каже: ну, оце твоє завдання, визначити версію цього і якби того іміджа, що ми вже завантажили на продукцію, так? Мені треба було знайти відповідник, яка то версія в цифрах саме. Ну так, ну, що я можу сказати? Лейтес – це мудак. Ж універсальний ідентифікатор. Якщо ми не працюємо з Lightest або з Human Readable тегами, ми завжди можемо однозначно відлічити один імідж від другого через його ша. І оце, на жаль, був ша був різним. Але в цьому випадку воно не канає, тому що ти кажеш про ша контейнера. А мова йде, наскільки я розумію, про версію апки. Але ця задача все одно вирішується. Ця задача все одно вирішується, тому що
в тебе є передостанній леєр твого контейнеру або останній леєр твого іміджу. Тобто ти все одно витягуєш цей імідж, а ти потрошиш його останній леєр, і в ньому є якісь ключові файли, які ти разом з розробниками береш цю заразу за шкари, тягнеш і кажеш, давай-ка ну дивитися, а що ви там могли останнього міняти? Із оцих файлів, що лежать останнім леєром, або там передостаннім, яким заїжджала версія апка, залежно від того, що там в тебе контейнер робить, ти знаходиш матчі з цими файлами у своєму репозиторії. Геморойно? Так. Ні, а прикол в тому, що це ж був той Docker Hub, ні? Типу, що з Docker Hub треба було підібрати. Бо там... А, тобто це була там, не ваша власна... Ні. Не ваш власний контейнер? Це цей пасболт, наприклад, так. До паролів. Тут, чувак, так ти можеш просто версію апки в ньому запустити і все. Так, тільки що оце як в проміжку цих 2 тижнів, і поки я дійшов, якби, ну, поки я там отримав те завдання, це вже було Ні, трошки Артем, ще плюс там пару Артем, днів накинулось, Артем. І там уже 2 версії вийшло. Артем, ти заходиш в контейнер, знаходиш бінарі пасболта із консолі, з шелу, та? Питаєшся в нього так. З ключиком, а яка в тебе версія, чувак? І пасболт то тобі каже. Я дуже погано собі уявляю публічну апку, яка лежить, скажімо, мені, в Docker Hub, і яка не зібрана з апки, яка десь нормально виходить і нормально показує свої версії. Так, тобто це ж просто контейнер, да, ізолірована, ну, внутрі у тебе бінарник, який теж, з якого теж можна много різної інформації зібрати. Поэтому не ограничивайте себе тільки от абстракції типа іміджа. Це тільки варіант дистриб'юції, упаковки, і все. Супер. Так, тобі насправді для цього навіть можна не заходити. Ти можеш просто через команд передати контейнеру, що біжить, щоб він виконав ще оцю команду, і аутпут цієї команди впаде тобі в консольку. Або запустити Docker Run з зміненням стандартного CMD entry point, щоб він тебе одразу виповнив команду там. Пасболт мінус-мінус вершн, чи як він там, і все. Так, Google, на Google як призивається версія, і все. Круто, ну, супер, дякую. Це, звісно. Сергій там розміщений. Давай, Сергій. Та я хотів в Олексі спросити, а що з тим ДЗ, який висить ready to check? Оп. Ой, господи, пароль. Та воно давно висить, я його так починаю дивитися трохи, треба, скажи мені, впаятися і доперевірити. Тобто, з одного боку, ти там з цими каментами правий, що все, що ми проговорювали, ви зробили. Єдине, що це не факт, що робота закінчена. Але я маю сумніви, що там знайду до чого нормально докопатися. Так що, скоріше за все, воно дійсно поїде в дан. Так, що, які у нас ще є питання? Так, що там в телезі? Наче нічого не було. І досі нема. Досі висять останніми мої лінки на Вольфі. 3, 2, 1.